Бджоли в Україні під загрозою зникнення. Вбивають їх аграрії. Дешеві, неякісні або контрабандні хімікати фермери нещадно лють на поля. Ще й порушуючи правила безпеки. Чому знищення бджіл лишається безкарним, розбиралися мої колеги. Помалу, аби не дратувати бджіл. Це вже та бджола, яка буде зимувати. Від раннього весняного до пізнього осіннього цвіту пасічники пильнують, чи не занесли бджоли хімікатів з поля. Сама велика проблема, да, коли це будуть їсти ті молоді бджоли. Торік Віталій втратив половину пасіки. Бджоли лежали прямо на дорозі, на асфальті, вони не долітали до пасіки і падали. Бджоляр миттю кинувся на довколишні поля і отетерів. Серед білого дня фермер обробляв ріпак. На полях були великі лужі, білі, да, вони ці хімікати всі порозливали, і там біля цих луж вже було багато мертвих бджіл. Пасічники оцінюють збитки у сотні тисяч гривень, однак на відшкодування годі й чекати. Щоб довести провину фермера, він має надати зразки хімікатів для аналізів. У нас тут ми тільки якби зафіксували факт і далі якби передали в інші інстанції. Приїхала комісія, зафіксувала, відібрала Держпродспоживслужба проби, далі дали бджоляру, іди в лабораторію, плати гроші, іди в суд, доводь. Довести діло до суда насправді дуже важко. Важко і дорого. Щонайменше аналізи для суду стануть у 10-15 тисяч гривень. А ще час, коли треба полишити без догляду хворих бджіл. Тож з року у рік заяв про моркомах меншає, свідчать дані Держпродспоживслужби. Там від будь-яких коментарів на камеру відмовилися. Препарати мають бути якісними, з короткими термінами дії, обробляти лише вночі. Та мало хто дотримується цих правил і потурають аграріям лояльні закони та державні мужі. Міністр Вармовський, який багато разів брав на себе відповідальність, брав під особистий контроль багато екологічних питань. Що відбувається далі? Відбувається перформанс, потім що? Нічого. Відбувається злочинна бездіяльність. У Міндовкілля проблему мору бджіл визнають, та й на цьому все. Пропонують пасічникам особисто домовитися з агробаронами. Недостаток комунікації або спілкування між тими, хто застосовує пестициди, і тими, хто страждає. Нині бджоли агресивні, боронять мед собі на зиму. Ой, вона мене кусає! Більше лізти, мабуть, ми не будемо до бджіл. Щоб погнати так млявих чиновників і варварів-аграріїв, з їхньою отрутою комахи не можуть. То й лишаються беззахисними на межі вимирання. Юлія Звягінцева, Інна Гуріненко. Деталі.